про ситуацію на Харківщині розпитаємо в очільника області Олексія Губова. Зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Олеже, я вас вітаю. Я вас вітаю. Пане Олеже, як я вже сказав, ворог напередодні бив по промисловому району Харкова. Розкажіть, що можете про наслідки цієї атаки? Так, фактично, в день вчора ворог вдарив по місту Харкову там іскандерами. Всього було 4 прильоти. Крім того, він застосовував тактику повторних ударів, коли вже повторно бив іскандерами з фактично касетним боєприпасом, який покликаний на максимальне ураження саме живої сили. Цей удар був направлений саме на тих наших цивільні служби, фактично, які проводять ліквідацію наслідків таких ударів. Це національна поліція, це наші підрозділи ДСНС, які працюють на місці. І дійсно, те, що ніхто не постраждав, це фактично така доля, тому що за майже 15 хвилин до повторного удару вони завершили свої фактично роботи. По місту Лозова фактично до вечора тривали, тобто пошукові роботи. І, на жаль, там 3 людини в цивільному підприємстві загинули на місці внаслідок удару і знову ж таки іскандером. Тому фактично цілий день, тобто Харківщина була під, тобто, ворожими ударами. Крім того, було нанесено 22 удари саме керованими авіа, тобто бомбами, в тому числі одним по, знову ж таки, житловому масиву в самісінькому центрі міста Харкова. Є значні руйнування приватних домогосподарств. Фактично цілу ніч тривала ліквідація наслідків. Люди постраждали, так, велика кількість за фактично добу, і деякі з них залишаються там у лікарні, тому що мають середній ступінь тяжкості поранення. А яка зараз оперативна ситуація в регіоні? Наразі лінія фронту у нас стабільна. Так, ворог продовжує атакувати і по Липецькому, і по Вовчанському напрямку, не зупиняючись. Він намагається просунутися вглиб нашої фактично території. Постійно для цього підтягує резерви, тому що наші воїни щодня цілодобово знищують там велику кількість живої сили противника і військової техніки, і озброєння. Однак ворог, знову ж таки, цей напрямок обрав для себе як пріоритетний наразі. Крім того, по Куп'янському напрямку наші воїни відбили 8 ворожих атак. Ну і по самому місту ворог так само завдавав ударами, фактично керованими авіабомбами. І сьогодні вночі було завдано удару керованою бомбою типу ФАП, тобто 1500. Тобто це фактично 1,5 тонна авіа, тобто бомба, яка має досить серйозну руйнівну силу. І знову ж таки, це виключно по приватним домогосподарствам. Внаслідок такого удару одна людина у місті Куп'янську, на жаль, загинула. Тобто я бачу, що ворог дедалі переходить на більш важке озброєння, на більш такі масивні авіабомби. Абсолютно правильно. Якщо ми фактично фіксували лише удари спочатку таким боєприпасом, як УМПП Д-30, тобто це приблизно аналог С-300 по руйнівній силі. Однак наразі вже по будь-якій точці міста Харкова, тобто ворог може дістати відповідно КАБом типу ФАП, тобто 500. І наразі вже випробовує, тобто 1,5 тонни по місту Куп'янську. Ну і далі, я думаю, що наступним буде, скоріш за все, місто Харків, тому що там раніше дистанція була до 40 кілометрів таких авіабомб. Наразі ФАП, тобто 500, вже летить до 80 кілометрів. Тому, звичайно, тут справа за нашими, ну, тобто повітряними силами, протиповітряної там оборони, то, що нам потрібно терміново посилюватися для того, щоб захищати місто Харків. А щодо евакуації цивільних, з яких населених пунктів зараз триває евакуація? У нас 38 населених пунктів, 5 районів міста Харкова. Це і північ нашої території, і східний напрямок, і Ізюмський напрямок, зокрема, населений пункт, тобто Борова, і ті села, селища, які входять до цієї територіальної громади. Акцент, звичайно, на вивоз сімей там, де є діти. Тут у нас оголошена обов'язкова евакуація саме в примусовий спосіб. За місяць ми вивезли більше 100 таких сімей. За нашими даними, ще залишається у, скажімо так, цих населених пунктах 186 дітей.
Тобто евакуація триває, на жаль, вона ускладнюється тим, що люди не хочуть виїжджати. Фактично ми вимушені проводити оперативно-розшукові заходи з нашою національною, тобто поліцією, тому що люди і змінюють місце проживання тощо. Однак ми забезпечуємо всі умови, евакуація безкоштовно, надаємо за необхідності і житло для тимчасового, тобто проживання, і можемо забезпечити логістику виїзду і за межі міста Харкова, і в принципі Харківської там області. Дякую вам дуже, пане Олеже, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Нагадаю, це був Олег Синьогубов, голова Харківської обласної військової адміністрації.